Боже, який це позор. Про це Стася зараз не задумується. Якщо ви зайдете до мене на сторінку, ви подивитесь, що там не тільки моя донька, там ще є моя срака. Це просто, я не знаю вже, що зробити, аби мене помітили. Ні, дивись, блогер – це лідер думок. Зайка, поклади малу спати. Чи подаєш приклад поганий для людей? Не треба на мене гнати. Це твоя думка. Все, по-перше, закінчили. Не затикай мені рота, закінчили. По-перше. По-друге, я нормально з тобою розмовляю. По-третє, ти повишаєш вже голос. Тебе по носу рота йде. Ти почала орати, як різана кобила. В неї просто дитяча поведінка, вона впала в істерику. Я вже не кажу нічого про її вихованість, тому що вона і досі не запропонувала нам зняти верхній одяг. Навчись розмовляти з людьми. Навчись ти хоч чуть-чуть мовчати. Мовчати я не буду. Комедія і драма в одному місці. Я думала, вони поб'ються. Дитина в квартирі, а вони верещать. А скільки ж підписників на такі відео? У мене 500 000 в тиктоці підписників. І в інстаграмі 300 тисяч. 80% накрутили? 100. Ти ще завідуєш, як стерва. Чому? Не усіх мам виходить, щоб було 500 000 підписників. Нас дуже люблять, нас пізнають, з нами фоткаються. У тебе чоловік айтішник, і круто тебе просуває. Я її просуванням не займаюся. В мене чоловік робить сайти, і він про це казав. Я працюю в ІТ, ми робимо сайт. Якщо Настя прослухала, то це її проблеми. Я заробляю на своєму блозі $3,500 в місяць. Я взагалі цього не розумію. Хто платить і за що? Кожен п'ятий, кожен який там вже блогер. Вони просто не хочуть працювати. А можна дізнатися, скільки ти заробляєш в місяць? Більшість $7,000 у самий поганий місяць. А чувак з такими грошима дозволяє дружині тупо над собою знущатись. Невже це йому по кайфу? Як тобі бути манекеном у блозі у Стасі? Я не вважаю себе манекеном. Роблю вклад у її розвиток, крашу волосся, там роблю татуювання, йду у водоспад, коли там 8 градусів. Я робила чоловікові епіляцію на ногах та на вусах. А буває, колись ви бачите якийсь трешовий контент, то ви їй скажете, що, ну, зая, це too much. Як, з коров'ям говном. Я кинула в нього говно. Ось тут я був проти. Ось. Дивно, що вам це не сподобалося. Тася використовує чоловіка, як і дитину, для своїх потреб, для своєї самореалізації. Це дуже егоїстично з її сторони. Дівчата, будемо змивати краску чоловіку. Іди, зай, змивай.